Я кажу, наша розвідка, що в Росії готуються навіть до масової мобілізації студентів очної форми навчання. От, зокрема, про вік тих людей, яких мобілізуються. От ми бачили багато відео полонених таких дуже молодих хлопців. Невже там навіть неповнолітні, можливо, десь там і є? Дивіться, то, що їхня пропагандистська машина там всередині, у них же ж медійне пространство, у нас воно, скажімо так, уже підзакрите. А в них воно 100% закрите, і от що з ящика сказали, то вони й роблять. У них взагалі варіанту немає, йти і служить, не йти і служить. Поймали за шкіборки вперед. Є деякі, намагаються аналогію російські блогери провести і з нашими, ну, тобто з мобілізацією. То, ну, тут би треба пояснити деякі речі. У нас це не масове явище, це перше. Ну, друге, є там з працівниками військкоматів перегиб, їм довели задачу, не сказали, як зробити. По-третє, є оці, ну, так сказати, як їх, не чоловіки, щоб не образити. Ну, ладно, чоловіки. Коли він падає на асфальт, його працівники військкомату тянуть за шкірку. Ну, для мене це чесно, я може неправильно, але для мене це воно... Ладно, я не буду казати, бо мене ж так скрізь забанили. Блін. Люди, не позорьтеся. Перше, тебе ще ж ніхто нікуди не забирає. Ти йдеш, отримуєш повістку або мобілізаційне розпорядження, потім військово-лікарська комісія проходиш, ти придатний, потім тебе категорія обліку, і ти ще тебе визовуть чи не визовуть. Це для чого потрібно? Резерви ж нам готувати теж потрібно. Для цього треба списочні мати кадрові бригади, які в майбутньому, ну, може, заступлять, скажімо, на обучення, потім їх призовуть, але це так називаємо резервісти. Ну, якщо там падають на асфальті, на установці, в обморок, я не знаю, там обкакані чи не обкакані, потім депутату Верховної Ради там дали повістку, і вони екстрене засідання, вони вже там обкакалися. Шановні депутати, це не так страшно, як ви думаєте. Я пам'ятаю, як в перші дні тікали через блокпост на Конча-Заспі, плакали там із забитими машинами, вивозили ще і набої їм повидавали з автоматами. Я кажу, зачем ти в Закарпатті тікаєш? Згрузи БК і автомати, от пацани стоять, ми будемо, ну, петухів зустрічати. Я за нього розписався, я не можу віддати. Це людина, яка в Верховній Раді, ну, він, ну, в Верховній Раді, вищий законодавчий орган, законотворчий. Я за нього розписався, це він, ну, а це, що мільйонні хабарі крадете і в тюрму не сідаєте, ні, а за автомат боїться віддати казакам на блокпосту, які реально готові воювати. Ну, психологія, розумієте? Дивіться, у зв'язку з тим, що багато чоловіків ховаються, можливо, бояться, не знаю, які там свої причини, чи немає зараз більшого відсотка жінок в армії або ті, які хочуть служити? Ну, більшого немає, але кількість збільшилася. Тобто, як виявляється, в нашій країні жінки набагато мужніші, ніж чоловіки. Не ховаються, а йдуть на фронт і допомагають. І дійсно витягують і поранених з першої лінії, і вивозять, і, ну, допомагають, скажімо так, більше, ніж ті чоловіки, які сховалися. Ну, дуже важливо насправді, так, всім розуміти. Так, ви хотіли, до речі, звернутись, так, можливо, до чоловіків чи до кого, хто зараз, можливо, боїться чи не впевнений в своїх силах? Настя, я вже навіть не знаю, що говорити, вони мені там аккаунт положили, оці, ну, у мене ж основна платформа на тіктоці. Yeah. Це, що не скажи, за корупцію Міноборони скажи, аккаунт лежить. За крадунів із Верховної Ради, з Міністерства скажи, аккаунт лежить. Тебе ще скажи, за цих мобілізованих взагалі не дадуть платформу, де доносить свою думку можна. Я навіть не знаю, як правильно. Хлопці, нічого, ну, хто готовий, приходьте. Це не значить, що вас зразу ви попадете в окопи на нулі чи на мінус нулі. Буде учебка, буде, ну, учбові центри, проходять підготовку. Де більше попадете до грамотних командирів, у вас буде взагалі все тіп-топ. Випадки, звичайно, різні, але налаштовуйтесь на те і займайтесь самопідготовкою. Рано чи пізно служити прийдеться всім. Ви не думайте, що війна закінчиться по мановінню волшебної палички. Цього не буде. Вони, блін, 300, 500 тисяч, мільйона цього, блін, зомбаків приженуть і все. А повірте, ну от уже год ми тут гоцаємо.
людина просто фізично стомлюється, і козакам треба відпочинок. Нас, ну, мають поміняти, ми відпочили і опять пішли, Західні країни дають озброєння. Ну, там все потихеньку наладиться, корупціонери треба перебити руки, поодрубувати голови і ноги, щоб не крали, особливо на армії. І все наладиться. Ну, готувати треба кадри. І, допустимо, ті ж самі айтішники, є дефіцитні спеціальності. От подивіться, птахи Мадьяра, оператори дронів, БПЛА, вони ж є ударні, є розвідувальні. Це ж куча наших оцих головастиків, які чуть-чуть в інтернеті сидять, там айтішники. Це ж потенціально наші, ну, козаки. І слухайте, там з них вояки получилися, дай Боже, кожному. Ну от реально, реально, пацани красавчики. І допомога від них дуже допомагає. А війна, так, що ми бачимо. А війна без дронів зараз, вона взагалі це нонсет. Ну так, загалом війна називається такою найбільш технологічною, зрозуміло, і сподіваюся, що дійсно кожен би зміг подумати зараз і мав би подумати над тим, чим був би корисним. І люди мають розуміти дійсно, що це не обов'язково робота в окопі, тому можна будь-якими методами допомогти. Власне, разом з вами також закликаю кожного, хто дивиться, особливо чоловіків, подумати, чим міг би стати корисним.